Як можна вирішити таку гостру на сьогодні проблему працевлаштування, особливо для молоді? Один з таких цивілізованих способів пропонує Центр працевлаштування Національного університету Києво-Могилянська академія. Це день кар'єри або ярмарок вакансій, який дає студентам можливість зустрічі з потенційним роботодавцем для взаємного знайомства і можливого працевлаштування. Пане Генрік, чим займається ваша фірма і у чому зацікавленість вас у співпраці з Могилянською академією? Наша компанія здійснює перевезення практично по всьому світу. У нас є біля 200 офісів, представництв у різних країнах. А в Україні ми працюємо вже 4 роки і дуже задоволені нашою роботою тут. Зацікавленість у контактах з Києво-Могилянською академією пов'язана з тим, що наша компанія планує розширювати свою діяльність на Україні, а для цього нам потрібні кваліфіковані кадри, які ми і сподіваємось тут знайти. А за декілька років нашої співпраці ми переконалися, що знання, які дає цей навчальний заклад, дуже якісні. Ми вважаємо Києво-Могилянську академію джерелом дуже кваліфікованих фахівців для нашої компанії. Ви студент якого факультету? Я студент факультету суспільних наук. Ви собі знайшли якусь роботу? Поки що не знайшов, я працюю в академії. Пропозицій дуже багато, але те, що я хочу, мені поки що не запропонували. З якою фірмою ви співпрацювали тут? Я спілкувалася з фірмою Стімро, з представниками цієї фірми, і ми домовилися про те, що я надішлю їм своє резюме, можливо, з надією на те, що я буду з ними співпрацювати. Я дуже задоволена цим днем кар'єри. А за якою спеціальністю вам запропонували? Мені запропонували не зовсім за моєю спеціальністю, але я вважаю, що це теж дуже добре, оскільки я навчаюся лише на першому курсі. І я думаю, що якби на якомусь іншому навчальному закладі я навряд чи змогла би собі знайти роботу ще на першому курсі. Пане Вячеславе, як виникла ідея саме у вашому вузі створення такого ярмарку вакансій? Звідки вона? Ідея ця, зрештою, продиктована самим життям, тому що, як ви знаєте, сьогодні немає розподілу на роботи, і очевидно, що в тому суспільстві, до якого ми йдемо, ринок буде визначати розподіл випускників. І тому це запозичено з зарубіжного досвіду, там теж, як відомо, немає розподілу на роботи після закінчення університету, але існують такі так звані Job and Career Center, це в англомовних університетах, тому ми створили такий відділ працевлаштування. За які кошти існує ця служба? Служба існує, ми одержали кілька грантів, невеликих грантів, одержали від грантників, від канадців, від фонду відродження. Тобто за ці кошти, ну, ті спонсорські внески, які до нас приходять, за цей рахунок вони існують. Для того, щоб брати участь у ярмарку кар'єр у закордонному університеті, кожна фірма чи організація, яка хоче це робити, вона мусить платити гроші за це. Ми поки що на початку не ставимо такої вимоги, хоча в майбутньому, очевидно, будемо ставити. Ну, ми хочемо показати, що ми можемо, а потім, очевидно, і ставити, бо ці гроші, зрештою, підуть на той же університет, на тих же студентів. Навіщо, який сенс учбовому закладу шукати роботу для своїх студентів? Тут же все полягає в тому, що це є, ну, престиж університету так само, якщо їх беруть на роботу солідні установи, значить ці студенти чогось варті. Наш університет має дещо іншу структуру, ніж існуючі вузи на Україні. Справа в тому, що ми готуємо фахівця широкого профілю. До мене прийшов один чоловік, якого я знаю багато років, американець, який має відкрив тут свою інвестиційну компанію, і сказав мені, що, знаєш, я хочу запросити з цих 6 двох до себе на роботу, на постійно після закінчення. Я мовлю, але розумієш, вони всі гуманітарії, бо це були справді всі, які закінчили факультет гуманітарних. Він мені сказав, ну, це має значення. Я знаю їхній рівень, я знаю, як вони готуються. Те, що вони гуманітарі, мене ні скілечки не хвилює. За 2 тижні вони будуть знати все, що треба робити. Їхні знання достатні для того, щоб вони працювали. Я запитав, ну добре, я їм скажу, щоб вони прийшли на інтерв'ю, але скільки ти їм будеш платити, я їм мушу сказати. Він сказав, ну для початку, скажімо так, $500 на місяць.
Бери мене. Та ні, тебе я не візьму, ти мені не підійдеш, нехай прийдуть вони. Я їх покликав ось сюди в свій кабінет і кажу, що от є така можливість. Розповів, бачив, що ентузіазму мало в очах, я питаю, ну, це вже моя заготовка на кінець, кажу, і зарплатня для початку $500. Вони мене питають, скільки? Кажу, $500. Так мало наші мозки оцінюються. Найцікавіше, що ніхто не пішов на інтерв'ю з них. Окрім допомоги студентам у працевлаштуванні, які ще новації у сфері вищої освіти у вас впроваджуються? У нас інший принцип відбору студентів, ніж будь-де. І, мабуть, це й позначається на рівні студентів, який загалом відзначають і наша професура, і зарубіжних викладачів, яких дуже багато у нас працює, що рівень дуже високий. Відбір у нас йде тестом, який проводиться в один день для всіх абітурієнтів, одночасно, вони всі одночасно сідають в аудиторії, одержують цей тест, заповнюють його протягом 3 годин, потім в цьому році буде навіть не люди перевіряти, машина буде перевіряти ці тести. Вони досить складні, досить широкі. Чи ти хочеш стати економістом, чи ти хочеш стати філософом, ти виконуєш один і той самий тест. Як виправдовує себе назва «Міжнародний університет»? Ми є, по-перше, насамперед національний університет Києво-Могилянської академії. Так, ми маємо досить серйозний міжнародний статус. Визнаються наші кредити, залікові бали, які одержують студенти, тому що, скажімо, наш студент не одержує 2, 3, 4, 5. Він одержує 100 балів за триместр. Але ці 100 балів він не одержує на іспиті, а він здобуває протягом триместру, тому вони в нас вчаться. Коли мене питають, яка найбільша відмінність вашого університету, я кажу, підіть в бібліотеку, в нашу і в інший університет, подивіться і все, побачите, у нас місця вистачає в бібліотеці, там сьогодні, на жаль, часто порожньо буває в іншому. Ваші студенти можуть продовжувати навчання в якомусь там європейському університеті? Вони продовжують не тільки в європейських, в американських університетах, скажімо, вже 2 наших студенти є на докторських програмах сьогодні в Америці, один з політології, одна дівчина з економіки, на магістерських програмах. Є такі, що провчаться рік десь за кордоном, повертаються, закінчують, ми зараховуємо їм навчання там. От кілька днів тому у мене був студент, який зараз вже 2-й рік вчиться в Америці, він приїхав на канікули, він вчився в нас 2 роки, тепер він приїхав в американський університет, йому зарахували, оце є міжнародне. От коли зараховують твої бали, ті, що ти здобув, тобто ті курси йому вписують, ніби він в тому університеті слухав. І тепер він зараз закінчує цю програму в цьому році, а на магістерську сказав, повернеться до нас. Тобто він дістане диплом бакалавра американського університету, магістерський, він сказав, що він вирішив повернутися на Україну. Пане В'ячеславе, у вас зараз є можливість звернутися до абітурієнтів, які прийдуть до вас у цьому році. Якими ви хотіли б їх бачити? Я хотів би бачити їх впевненими в собі, людьми, які повинні зрозуміти, що якщо вони йдуть до Києво-Могилянської академії, то основоположний принцип цього навчального закладу є державотворення. Якщо вони йдуть сюди, то вони повинні розуміти, що вони йдуть як майбутні особистості, які будуть творити нашу державу. Але принцип державотворення у нас розглядається через реалізацію принципу розкриття особистості. Тобто ми розглядаємо кожного студента як особистість, якій треба допомогти реалізуватися. Тому що тільки через особистий розвиток і особисті досягнення може розвиватись держава, може розвиватись нація. Все інше ми вже проходили і знаємо, що якщо, як там ми співали, думай раніше о родині, а потім о собі, нічого з цього не виходить. Людина повинна самоутвердитися як особистість, от тоді вона буде корисна державі. Тому думайте про себе і думайте безперечно про державу. Скажіть, будь ласка, ви знайшли тут собі якусь вакансію? Звичайно. Я знайшов собі вакансію художника. А як це з вашою спеціальністю? Ну, спеціальність моя працює зв'язана, я культуролог, ми мистецтво вивчаємо. Ця вакансія, я якось знайшов, також пов'язана із творчістю, з гарною уявою. Я спілкувався з багатьма фірмами і в мене вже дуже багато попередніх зустрічей, так що треба буде вирішувати. Я сподіваюся, що в мене буде великий вибір, я зможу його зробити. Ви ще вибираєте, не вас, а ви? Спочатку вибирають мене, а потім вже я вибираю. Центр працевлаштування при університеті Києво-Могилянської академії створено у 1994 році. За яким принципом він працює? Ну,
Якщо це центр працевлаштування, я думаю, що за принципом працевлаштувати якнайбільше наших студентів і випускників. Зараз ми отримали підтримку міжнародної агенції американської USAID через фонд Євразія. І ми працюємо за цим грантом. Грант фінансує програму з вересня 96-го року до вересня 97-го року. Протягом цього часу ми хочемо влаштувати кілька заходів. Один з них сьогодні ви бачили, це день кар'єри для студентів природничого та гуманітарного факультету. Ми вже провели в рамках цього проєкту 1 жовтня день кар'єри для студентів суспільного факультету. І будемо робити, якщо Бог дозволить, нам в травні великий день стажування. Це працевлаштування студентів на тимчасові посади влітку, коли вони вільні і можуть працювати повний робочий день. А також хотіли б зробити разом з цим такий великий ярмарок кар'єр і запросити якнайбільше фірм, запросити всіх студентів, всіх факультетів, які на сьогодні існують, це 5 факультетів. Чи є зацікавленість у фірм йти з вами на контакти, чи вони йдуть легко на співпрацю? Справа в тім, що такі центри працевлаштування і кар'єри, вони існують в Штатах і в Канаді. І тому, якщо це представники фірм з цих країн, то вони знають, про що йдеться, їм дуже легко з нами співпрацювати. Якщо ми говоримо їм internship date, вони знають, що це день стажування, що вони будуть мати нагоду взяти студента на вільне місце, коли хтось там в відпустці. Тому менше заплатити можливо, я не знаю, такого досвіду він не має. А студент набуває досвід і дуже радий, тому що потім він в своїй характеристиці може відобразити, що він працював в знаній фірмі. Гірше йде співпраця, на жаль, з державними установами, тому що зараз йде скорочення. І сьогодні у нас був представник одного з міністерств. На жаль, йому дуже сподобалися наші студенти, і він сподобався. Я думаю, що це просто і фахово спрямоване це міністерство на наших студентів. Ну, вони б задоволені взяли, але, на жаль, сьогодні немає вакансій. Так що це залежить від того, що це за фірма, хто засновник, яка політика фірми в працевлаштуванні. Які ще новації в вашому університеті, над якими працюєте, які немає в інших вищих учбових закладах України? Я думаю, що таких дуже багато. Це не тільки відділ працевлаштування, а і відділ зв'язків з громадськістю, відділ по залученню коштів. Це дуже цікавий відділ, який є основою багатьох університетів, бо університети на Заході розуміють, що у них є клієнт, є покупець, який купує послуги, і не завжди за ці послуги повинна платити держава, повинен платити він. Але крім цього іншого, є ще в суспільстві багато зацікавлених людей, які теж хочуть за це заплатити. Бо і відділ залучення коштів, власне, розраховує на таких людей теж в Україні. На жаль, їх не дуже багато. Може, тому що і клімат не сприяє меценатству, нема такого податкового механізму, який би людям захочував би людей це робити, люди неохоче це робити. Але я думаю, що знайдуться в майбутньому такі люди, які будуть інвестувати в університети. Працевлаштування готує студентів? Це різноманітно. Ви у них були в відділі? Там є всього дуже багато. Є відеокамера, яка фіксує, як проводиться типове інтерв'ю. Вони вчаться писати свої резюме, свої curriculum vitae, де вони про себе головні відомості викладають. Вчаться їх писати двома мовами, і українською, і англійською. Вчаться писати за загальноприйнятими різними схемами. Цих схем багато, вони відомі, студенти приходять, консультуються навіть у психолога, як краще провести цей інтерв'ю. Тому як краще себе подати? Як краще себе подати, ну, але не вчать обдурювати. Вчать бути ширими, вчать просто себе показати з найкращого боку. Не боятися. У нас якась така була схема раніше, що соромно говорити про себе добре. А ось про себе можна говорити добре і треба говорити добре. А на цьому необмеженому ринку праці, який виник, ну, чим краще ти будеш виглядати, тим краще твоя перспектива.